Небезпека на Тернопільщині. У одному селі отруїлося сотні людей. 250 жителів села Іване Пусте звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. З них 80 дітей. За словами сільського голови Василя Гаврилюка, можливою причиною отруєння є речовини, якими скропили поля місцеві аграрії. До села виїхали фахівці Тернопільського лабораторного центру. Бачите той слуп? Той саморяд літав так, що навіть на наші доми капало отрут. А я живу коло полі, я коли йду до школи, то він дуже прилетів і скинув. У мене зараз голова сильно була. Живіт, не було таке.